Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі Сейм Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко. І ми з вами ознайомлюємося з ОС-Сейм, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 20 розділу «Коучинг для себе та один на один». Тема «Пріоритети для ефективного планування і менеджменту». Чому пріоритети обов'язкові? В цьому відео ми коротко розкажемо про потребу визначення пріоритетності задач на етапі планування. Розкажемо, на якому етапі планування це робити. Розпочнемо. Є така народна мудрість. Час є завжди на будь-яке питання. Питання тільки в пріоритетності того чи іншого. У нас в житті зачасту є вибір. Ми, люди, мріємо про вибір. Бо вибір дає свободу і визнання нашої особистості. Але завжди, отримавши вибір, ми сумніваємося, що вибирати. Так і з задачами, які щодня на нас навалюються. Та які доповнюються нашими задачами з власної ініціативи. Нам щодня потрібно створювати пріоритетність виконання. Адже, не маючи пріоритетності, ми ніколи не зробимо важливе глобальне. А значить, не досягнемо омріяних цілей та не виконаємо своєї місії. Тому ми будемо планувати пріоритетність. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок 7 – контроль виконання глобального. Блок 9 – планування пріоритетності. Блок 11 – уточнення деталей. Варто завжди пам'ятати, що маючи список задач, важливо правильно сформулювати пріоритети, щоб першочергово робити потрібне. Допоможуть цьому питання та відповіді на них. Які пріоритети? Яка черговість реалізації задач? Можливо, для забезпечення виконання вже сформованих задач потрібно буде виконувати і супровідні додаткові задачі, які допоможуть зробити потрібне. В цьому допоможе питання, які додаткові задачі? Наприклад, крім плану в день переглядати на мобільному 10 відео, потрібно ще і запланувати додатково супровідну задачу, організувати підзарядку мобільника протягом дня, так як заряду на день, очевидно, не вистачить. В будь-якому випадку важливо врахувати плани – річні, квартальні, місячні, тижневі, денні. Забезпечити черговість і пріоритетність. Нам важко в житті, у нас низька продуктивність, низька ефективність і дієвість, коли ми не маємо задач. І коли маємо багато задач, та не знаємо, з якої починати виконання. Тому для себе по списку своїх задач завжди потрібно визначати кожній задачі пріоритетність. А коли не маємо знань правилам визначення пріоритетності, просто першочерговим робити задачі важливі і глобальні. Ваші пріоритети спочатку важливі і глобальні. Якщо ви керівник і лідер, ви зобов'язані самі дотриматись пріоритетності. Не зробити цього, вас захлисне рутина поточних питань, а компанія не буде розвиватися. Ваш підлеглий, маючи список задач, повинен розуміти пріоритетність. А ви, як тренер чи як керівник, повинні затвердити правильну пріоритетність і послідовність виконання задач чи тренувань. Не буде пріоритетів, підлеглий буде паралізований в діях і буде низькопродуктивний. Тому в правильного керівника і мріючого про майбутнє підлеглого глобально важливо буде першим до реалізації. Бо це є завжди пріоритетним. Якщо ви батьки, правильно буде, якщо ваші діти розумітимуть пріоритети. А ви, як тренер чи як батько, затвердите правильну пріоритетність і послідовність виконання задач. І глобально важливе буде першим до реалізації. Бо це є завжди пріоритетним. Взагалі, в плануванні пріоритетності дуже багато тонкощей і пасток. Наприклад, якщо ви займаєтесь всіма підряд справами, матимете поганий настрій і поганий результат. Якщо відречетеся від всього соціуму і займетесь тільки глобальним, то щось, можливо, самі і зробите, але багато чого ні. І швидко ні. Бо ми живемо в соціумі. І щоб щось зробити глобальне велике, потрібно звертатися і до інших. Якщо ви пишете книгу, то ви можете сховатися від інших і, відключивши телефон, писати книгу. Проте, коли ви її напишете, швидко не віддрукуєте. Бо вам потрібно зробити дизайн книги, а це буде довго. Натомість, якщо ви, пишучи книгу, паралельно підтримували контакт з дизайнером і робили кожний свою роботу паралельно, то на момент дописання книги вона б швидко була б готова до друку. Це значить, що частиною великих глобальних задач є комунікації з іншим та надання іншим замовлені задач. Тому варто добре вивчити тему планування і пріоритетності. Вона проста і зрозуміла.
і легко впроваджується в житті. Варто лише вивчити принципи пріоритетності і застосовувати набір їх для себе. Роз'ясненню особливостей формування пріоритетності в книгі ОС7 присвятили більше 50 аркушів. Тому варто ознайомитися з розділом планування ОС7 на YouTube-каналі, посилання внизу під відео, або в книзі «Практикумі ОС7». В цьому відео ми говорили про частину алгоритму самокоучингу з планування пріоритетності. Це важлива частина алгоритму, але найбільший ефект для людини дає застосування повних алгоритмів для всіх життєвих ситуацій. Для вміння самокоучитися чи коучити інших, варто ознайомитися з повними алгоритмами ОС7 і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги ОС7 чи переглянувши відео, посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео і отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше 500 відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному